На березі Південного Бугу з боку Хмельницького міського пляжу тривають приготування до «Рок-н-Буг-2018». Начальник управління культури Хмельницької міської ради Артем Ромосюков розповідає, співзасновники фестивалю – три місцеві гурти – «Моторола», «Станза» та «Чумацький шлях». Окрім них, на одній з фестивальних сцен виступатимуть музиканти з 6 українських та 2 закордонних міст. Це гурт «Акуте» з Білорусі, який, направду, мені надзвичайно особисто подобається, от з нетерпінням чекаю їхнього виступу, і гурт «Lost Gravity» з Великої Британії. Ну, мабуть, не випадково саме ці гурти попали в перелік тих 5, бо аби фестиваль ставав більш відомим, треба залучати і іноземні гурти. Цього року на фестивалі «Рок-н-Буг» буде 2 сцени. Одна розташовуватиметься позаду мене, інша – за 100 метрів поруч, і на ній лунатиме акустична музика. На меншій за розміром сцені виступи починатимуться ближче до опівночі. Там гратимуть камерні гурти, каже співорганізатор фестивалю Андрій Зоїн. Друга сцена, вона буде така міксована. Тут будуть і акустичні гурти, але також будуть люди, які грають електронну музику, яких є своя велика аудиторія, тому що я знаю, скільки їх є. І нам цікаво, ми запросили самих кращих з них для того, щоб вони підтягнули багато-багато різної молоді. Фронтмен «Станза» Андрій Журба розповідає, гурт готується до виступу на фестивалі, попри те, що на початку травня у музикантів викрали інструменти. Каже, у другий фестивальний день гурт виконає і пісні, які до того ніде не лунали. Будуть і пісні з нового альбому, обов'язково, який в нас вийшов в лютому місяці, буде декілька пісень зі старого альбому і буде декілька сюрпризів, які ми ще ніколи не виконували. Хочеш, я твоїм подаром буду. Завершиться ж фестиваль виступом «Мотороли». Соліст гурту Сергій Присяжний каже, музиканти виконують 16 пісень. У фіналі разом з бандуристкою Мариною Круть. Разом з Мариною заспіваємо «Восьмий колір». Під бандуру, під акомпанемент типу рок плюс бандура. «Рок-н-Буг» започаткований минулого року. У 2018-му він триватиме від 25 до 27 травня. Для відвідувачів, за словами Артема Ромосюкова, фестиваль буде безкоштовним. Світлана Русіна, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.